пане Євгене, добрий день. Вітаю. Ех, оце таке приємно, коли до тебе військові приходять. Зразу ефір починається з хорошого. Вітаю вас, друзі, як завжди, ці політичні розмови з важливими людьми. Сьогодні буде дуже і важлива людина, і дуже цікава і крута розмова, тому що у нас сьогодні в гостях, от слово легенда, це, напевно, саме те слово, яке можна до цієї людини використовувати, тому що це, напевно, один з символів української армії. Тому що ця людина є, повторюся, цим символом ще з 14-го року. Його танк цей легендарний, який приїжджав ще в Донецький аеропорт, який, напевно, був чим одним з перших таких великих символів української звитяги. Ну, от, власне, цього часу ця людина продовжує бути в українському війську, продовжує бути на війні, звичайно, в 22-му році. І зараз ця людина є керівником зведеної цілої групи, де дуже багато різних підрозділів виконують важливі місії. Ну і все це, звичайно, полковник Євген Межевікін, знаменитий позивний Адам. Добрий день, пане Євгене. Вітаю всіх. Ну, ви класно розпочали ефір. Мені сподобалося. Ну, це таке. Ну, напевно, найперше питання, я хотів одразу, давно вас хотів спитати. От скажіть, будь ласка, ви як людина, яка воює з 14-го року, взагалі в армії дуже давно, нема ніякого різниці між тими людьми, хто з 14-го року, і тими, хто з 22-го року? І от, чи немає якогось такого ставлення до вас, що о, це ще з 14-го року, ого. Ну, звісно, я скажу так, що дуже багато хлопців, які в 14-15 роках, 16-х воювали, і вони майже в повному складі всі призвались в перший рік повномасштабної агресії. Тобі ж, це ті люди, яких ми, ну, один одного, в принципі, знаємо. Ну, більшість знають командирів, ну, таких, як я, свого часу були. От, і тому вже вибір там, ну, не було такого там, о, великий, а просто обирали, ну, намагалися обирати командирів, до кого, з ким краще воювати, з ким краще працювати і виконувати задачі. І в 22-му році це відчувалося, а в 23-му зараз, коли ти проходиш по військовим частинам з задачами, визначаєш задачі, контролюєш, надаєш допомогу, то і зустрічаєш людей, які тебе знають, то відчувається, що це вже, ну, вони дивляться і, ну, вже, ну, щось дійсно на штант легенди, як ви кажете. Я про чому питаю, тому що, знаєте, дуже багато, от, я не знаю, чи це так, ви якраз і поясніть, будь ласка, чи є ця проблема, що у нас зараз, ну, на жаль, це абсолютно об'єктивні речі, що якраз оцей ОР-1, грубо кажучи, як ми цих людей називаємо, ті, хто пройшли АТО, це люди, яких не так багато залишилося, і чи вдається нам зберігати в підрозділах, так би мовити, передачу бойового досвіду, тому що це велика проблема, знову ж таки, ким заміняти, приходить багато нових мобілізованих і так далі. Тобто, ну, я тут не тільки про пафос, а про саме чисто бойову компоненту. Ні, це однозначно. Я згадав, що 22-й рік повністю, початок от 23-го року, з командирами різних рівнів, з ким ми воювали пліч-опліч, і знаю, дуже багато знаю особисто. І вони, мало того, що пройшли всі ланки, від, ну, на війні причому, і зараз очолюють військові частини, заступниками являються командири військових частин, і займають посади в угрупованнях. Але вони при цьому всьому вони постійно передають свій досвід, вони навчають, вони підправляють, і люди за ними йдуть, люди їм довіряють. В першу чергу, що немаловажно. І вони, так як вони пройшли всю цю школу особисто, ну от там, крім довіри до командирів, ще існує, командир не може, ну, жертвувати, скажімо так, своїм людьми. Він намагається максимально створити умови, щоб зберегти не тільки життя, а й здоров'я особового складу. І, ну, от, я так просто не дожартував за, ну, на перше питання. І ми, коли вже пліч-опліч на різних посадах от, воюємо з командирами, то з ними набагато простіше. Тобі не потрібно показувати, що ти там старший, главний і ще хтось. Ми з ними працюємо і розмовляємо спокійно, на рівних, розуміючи, хто який має досвід і хто що може, чим може допомогти і хто що може зробити. От це немаловажно і це основне. Я вважаю, що іменно розуміння і взаємодія. Не з-під палки.
Ну, от ми зараз окей, дуже багато питань хотіли. От нарешті є можливість, а то знаєте, я ненавиджу тих людей, які там сидять на гражданці і дозволяють собі там якісь там оцінки, стратегії, тактики давати. Ну ти піди в армію, будеш потім оцінювати. Тому я сьогодні з величезним задоволенням попробую все встигнути вас запитати, що дуже давно хотів спитати. От скажіть, будь ласка, дуже важливе питання. Наш ворог, давайте з нього розпочнемо. Про нього дуже багато там говориш, вони там такі, тупі, такі. Наскільки вони змінилися з початку бойових дій, наскільки вони вчаться, в чому їх сильні сторони, в чому їх слабкі сторони? Об'єктивно, от, з точки зору саме того, проти кого ми воюємо. Ну, сильні сторони – це те, що їх багато і у них великий ресурс. Ну, скажімо так, боєприпаси і засоби. Які ці боєприпаси, скажу так, несуть, застосовують проти нас. Це, звісно, великий плюс для них. Плюс для них це великий плюс дуже багато людей з промитими мізками, які вважають, що вони дійсно роблять якусь важливу справу. Да, при цьому вони знають, що можна заробити, у них немає у більшості там якихось принципів, ну, але вони в більшості своїй впевнені, що вони щось несуть. Хто-то брівно, а хто-то на бокуха. Так. От. І це другий плюс. Тобто вони вірять в щось. Тобто вони дійсно вірять, у них є мотивація всі. Не всі. Ну, тобто, ну, якась мотивація, що тут щось таке, проти якого, ну, що вони не зло, а вони світ. Угу. От. Вони добро, яке прийшло там щось зробити корисне не тільки для країни, а для всього світу, для всього суспільства в світі. Ну, тобто щось таке, там каша в голові є. От. А, ну, чи добре вони воюють? От це найбільше питання. Чи вчаться вони, плюс, чи ні? Вони вчаться, звісно. Якщо порівняти їх з 2014 роком, угу, то, звісно, у них підвищилась підготовка, оснащеність і технологічність війська. Але разом з всім цим у них збільшилась самооцінка. Mm-hmm. От, і ця самооцінка, скажімо так, не дала змоги їм у 2022 році повністю застосувати, ну, всю свою навченість і всі свої засоби, які у них є. Ну, вони недооцінили нас, по-перше, а по-друге, переоцінили себе. Подальшому вони навчились, да, наступати вони зрозуміли, що наступ – це не їх коньок. Оборона. В обороні вони можуть собі, змогли завдяки ресурсу створити по всім законам, по всім канонам і правилам в інженерному відношенні оборону створити їм вдалося, ну, відмінно. Це плюс. Запоріжжя ми маємо на увазі. Не тільки Запоріжжя, будь-який напрямок. От коли вони навіть наступали вперед, на Бахмутському напрямку, то вони тут же копали. Вони тут же копали, мінували, ставили їжі, ставили загородження для того, щоб ми, ну, вирили, щоб ми, вони очікували від нас постійно потужного наступу, контратаки для відновлення втрачених позицій. От, тому тут в цьому плані вони працювали дуже відмінно. А в обороні, відповідно, коли вже вони стоять в обороні і готуються до оборони, то шеленована оборона і використовується досвід не тільки сучасних воєн, а й досвід Першої світової, тобі ж всіх отих окопних війн, які були за, ну, в цьому столітті, в минулому столітті. Тобто все це застосовується і використовується їхніми військами. Тобто ж тут вони дуже непогано от в цьому напрямку працюють. Решта, скажімо так, в мотивації у них не усі, ну, зараз особовий склад, який воює, він не дуже вмотивований, що підтверджують, от ми на новий напрямок нас перекинули і спробували нового напрямку покращити тактичне положення. Положення покращили, просунулись вперед і відчули, як противник
більшості своєї степені бросає позиції, бросає зброю, бросає майно своє і тікає. Намагається залишити позиції і вижити. Тобі ж вони не розуміють масштабів наступу, навіть якщо це маленькі якісь покращення, положення або ну, просто ведення активної оборони, щоб не давати противнику можливості відчувати себе спокійно. Вони на стрімі, вони очікують наступу з будь-якого напрямку, і великого наступу, і думають, що от це от іменно оно, і все, і одразу тікають. Ну, тобто це більшість підрозділів. Навіть десантники? Десантники трошки інакше, вони більшість, звісно, залишаються хорошими москалями, трупами на позиціях, але так само намагаються шукати можливості залишити, відійти з позиції. Це винос пораненого там гурьбою. Да, по 5 людей одного, да. Якесь отримати поранення легке і залишити позиції. Ну, є це таке. Навіть там якась 76-та, там всі їх там найелітніші. Ні, але ну, вони ну, трошки це не ті десантники, які були в 22-му році. Да. Але все рівно дух десантника, який вбивається в голову, там, в кров вливається з початком служби або з дитинства по телевізору, документальним фільмам, художніми фільмами, що десантник не здається, десантник. Не отступает, да. Он не мерзнет, он синеет и падает. Вот. Ну, то бишь, це все рівно дає. Навіть якщо навченість вже не та, і підрозділ вже не має такої підготовки. Добре, тоді от одразу давайте спробуємо, якщо можна, там із того, що ви можете говорити, ваша оцінка стратегічної ситуації. Зараз дуже така думка, яку я постійно читаю, до речі, ну це в основному західні всякі експерти, я маю на увазі не ті, які там сидять десь на дивані у чатках, як треба бетоноване окопи проходити, ні. Я маю на увазі більш-менш адекватні люди, які з симпатією до нас пишуть, вони дуже часто, я зустрічаю таку думку, що вони кажуть, що те, що зараз склалося у нас на російсько-українському фронті, в принципі, чимось нагадує ситуацію кінця 1916 року, тобто коли німці попробували понаступати під Верденом, там Антанта попробувала підступати під Сомою, всі понесли доволі серйозні втрати і зупинилися, думали, що робить далі. Ну, а потім уже в американці вступили в війну і так далі. Тобто, ну, не те, щоб це тупік, але, типу, що виходить така ситуація, що нібито в обороні сидіти, ну, як би сказати, вигідніше, ніж атакувати. Тому що, коли ти сидиш в обороні, ти точно наб'єш більше противника, ніж коли ти почнеш наступати. Чи це не зовсім правильна оцінка? Ні, ну, звісно, воно і в бойових статутах, і по всіх правилах наступаюча сторона повинна мати перевагу над ворогом від 3 до 5, в залежності від обстановки, від оборони. І, відповідно, чому, для чого така перевага? Тому що на підготовлену оборону, щоб подолати підготовлену оборону, потрібно пожертвувати дуже великою кількістю особового складу, техніки, прорвати оборону, ділянку, утримати, по-перше, все це ще, а потім спробувати розвивати цей наступ. Відповідно, знаючи, що у противника є і резерви, і сили, і засоби, які можна залучити, ну, які сплановані у разі прориву для зупинки, для відновлення положення, а в гіршому випадку для противника це ще на його головах спробувати пройти по розмінованих ділянках, перейти в наступ. Ну, тобі ж дуже важко, тому і дійсно це великі втрати. Втрат, ну, можна зменшувати, ну, скажімо так, мінімізувати це за рахунок маленьких тактичних дій. Ну, як ми зараз на Запоріжжі, власне, і діємо останні 3 місяці. Як на Запоріжжі, як під Бахмутом, як на Донецькому напрямку, там Мар'їнка. Тобі ж маленькі-маленькі тактичні рухи вперед, роздергування оборони, концентрація на маленькій ділянці дуже великої кількості вогневих засобів. Ну, тобі ж це дає можливість просуватися вперед, ну, майже, ну, я не скажу, що без втрат дуже важко, але з мінімальними втратами.
А от тоді, якщо можна, от хочу зрозуміти один момент. Окей, там нам не те, як там як починався на наш цей рух на Запорізькому напрямку. Мені просто цікаво зрозуміти, от чому росіяни, маючи досвід Вугледару, оцих всіх рухів, величезними танковими колонами, які паляться в хлам, знову під Авдіївкою пішли в наступ таким же макаром. Чому проблема? Вони не розуміють цих речей. Ну от мені просто цікаво, чи вони тупі, у них генерали тупі. Ну, те, про що ми з вами зараз говоримо, що це ідіотизм робити одне і те саме постійно. Те, що в них в головах, понятно, це ми умом Росію не понять. От, тому тут, чи вони не вміють по-іншому? Тут я скажу так, що бойовий статут, він прописаний, затверджений, але в ньому прописано, що сприймати і думати, приймати рішення, потрібно підходити до цього творче. Тобі ж не обов'язково від А до Я виконувати все, що там прописано, тому що це закон для військового. Mm-hmm. Рашисти, вони роблять, підтримуються, у них дисципліна і порядок. Основний успіх в тому, що вони можуть заганяти на смерть велику кількість свого складу, біомаси, своєї населення, це за рахунок дисципліни, порядку і страху. Ну, чим воно досягається? Досягається страхом. Страх, на основі чого? Тобто дотримання законів. Не дотримався законів – покарання. Причому покарання повинні бути максимально жорсткі і не обов'язково додержуватись законів. І тому і устав, як закон, вони намагаються виконувати як закон. Угу. І отак вони і воюють. Ну, це, в принципі, для нас добре, воно читаємо в більшості своїх випадків, і можна воювати з ними. Тобто, я просто трошки повернусь. Тобто, а якщо брати в загальну стратегічну ситуацію, тобто, понятно, у нас є величезна проблема, у нас немає такої кількості, м'яко кажучи, літаків. У нас нема там великої кількості відповідних ракет, а у них вони є. І тому, відповідно, це велика проблема, що вони можуть там каби запускати. Скільки вони вже кабів запускають щоденно? Ой, та... По 50, 60, 70 штук. Це велика проблема. Тільки на нашому напрямку до десятка за день. От і виникає питання. Тобто вони, по ідеї, самі, коли вони починають великі наступальні операції, от виходить Авдіївка. Чи там Синьківка, в яку вони вже 4 місяці б'ються. А ми от такими маленькими кроками йдемо, але по факту лінія фронту суперсильно не міняється по велику. Тобто це є те поняття оцього тупіка з Першої світової війни, чи ще ні? Чи просто ми чекаємо шанс, чи як би це сказати, без там подробиць? Я ж не займаюся стратегічним плануванням. Я не знаю, які у нас ресурси, я не знаю, який стратегічний задум у керівництва, тому я глупо, і можна вважати мене невіждою, якщо я буду зараз розсуждати і оцінювати роботу, плани керівників в тому чи іншому напрямку, не володіючи повністю обстановкою. Ну, це глупо. Єдине, що от я бачу, що на даному етапі просування, особового нема, великого нема, є роздергування. Тобто ми бачимо, як себе веде ворог. Ворог спочатку перейшов в оборону глуху, він зрозумів, що він не може навіть втриматись на позиціях. Потім зараз він знову пробує прощупувати, наскільки у нього вистачає і наскільки у нас змінився особовий склад, з'явились нові військові частини, наскільки вони вмотивовані, що вони вміють, що вони можуть, і прощупувати. Великими силами йому не шкода цих великих сил, тому що він набере пізніше ще і знову поставить їх до лав Збройних сил своїх і знову запустить сюди. От, але хочу сказати, що ці дії, це може для когось і тупік. Але мені здається, що ці дії і ця обстановка, яка зараз, вона показує, де ми можемо покращити положення, де ми можемо відволікати сили ворога і
взагалі, що ми будемо робити в майбутньому. Плюс це час для накопичення якогось ресурсу, ну я не говорю не людського, а іменно матеріально-технічних засобів для подальших дій. Тому що якщо ми плануємо крупномасштабні дії, може ми їх і не проводимо, тому що, ну, а може їх і нема, а може і є. Тобто ніхто не знає, ніхто не скаже. От, тому потрібно мати якийсь запас, щоб дійсно рухатись вперед. А кричати, не знаючи, не володіючи обстановки, чисто на слухах, на домислах, там хтось сказав, тут хтось сказав. Не без хочу. Питань. Добре, з точки зору, от, знову ж таки, якщо на ворога подивитись, тобто, ну ясно, що я так розумію, що і головна тактика – це просто максимально втягувати нас в м'ясорубки і виграти за рахунок просто того, що їх тупо більше. Ну, якщо дуже спростити, я маю на увазі їх так великий стратегічний план. Що ви маєте на увазі? Ну, я маю на увазі, ну, типу, по максимуму намагатися зробити так, щоб ми змушені були втрачати якомога більше солдат в лобових з якихось таких дуже жорстких з ними цих, а вони будуть постійно підтягати і підтягати, як ви кажете, нову людську масу, і просто за рахунок того, що у нас там мобілізаційний потенціал менше, як вони, я так думаю, сподіваються, ми коли скажемо, ну, все, тоді ми здаємося. Ну, да. Ні, протидія великої кількості, скажімо так, біомаси їхньої, яка приходить на фронт, можна протиставити це технологічність наших Збройних сил. Тобі ж нам не обов'язково виставляти велику кількість людей на позиції, не обов'язково залучати там для штурмів, для стримання штурмів противника сили і засоби, як це роблять вони. Тобі ж це, ну, вже пройшлий вік, це навіть в Другу світову війну вже сучасними странами не розглядалось як основний варіант наступу або оборони, тобі ж людьми. Це повинні бути, ми повинні зараз розвивати от завдяки волонтерам, завдяки, ну, скажімо так, нашим західним союзникам, ну, союзникам, плюс людям, які ініціативу проявляють, там щось вигадують, щось перероблюють, боєприпаси, там техніку, ще щось. Тобі ж, і це в комплексі, коли воно поступає по лінії Збройних сил від держави на озброєння, від волонтерського руху, просто від, скажімо так, ініціативної групи людей, цивільних, військових, що роблять. І це все, коли потрапляє в якийсь підрозділ, і якщо цей підрозділ це вміє застосовувати і вміє користуватися всім цим, ну, противник несе втрати, не наносячи урону, ущерба нашим підрозділам. От прикладом, під Бахмутом можу привести підрозділи нашої тактичної групи. Да, там втрати, без втрат неможливо було бути, але коли вже устаканилась лінія, зупинили просування противника, почали застосовувати дрони, FPV, камікадзе, со збросами, бомбери, розвідка, аера, там, денна, нічна, і максимум повітря. Да, втрачали дуже багато дронів, але за рахунок дронів ми зупиняли повномасштабні наступи підрозділів противника, тобто знищували їх, там за тиждень, грубо говоря, повністю знищувалась рота. Ну, не тільки одними дронами, звісно, але більшість точних уражень – це зброси і FPV, зброси і FPV. Техніки… А як же арта? Ну, артилерія, понятно. Це ж вічний спорт, тепер що крутіше, дрони чи арта? Я серйозно кажу, я вже бачу такі речі між військовими, що важливіше вкладати? Без артилерії не можна в будь-якому випадку. Артилерія завжди залишиться богом війни. Тому тут можна не спорити, куди, ну, що значить вкладати. Я розумію, що зараз всюди треба вкладати. Розвивати потрібно всі напрямки артилерії. Без артилерія це не тільки вогневе ураження, це ще психологічний, великий морально-психологічний вплив на ворога, на особовий склад його. Тобі ж, ну, коли прилетить
Дрон камікадзе, да, він вб'є там одного-двох. Прилетить другий дрон камікадзе, вб'є ще одного. А там кабан прилетить. А тут, коли наноситься вогневе ураження, і це потужний вибух, це контузії, розрив внутрішніх органів, там кінцівки відлітять в сторони. Ну, тобто, осколками, такими осколками розрубить пополам там людину якусь, яка пробігала поруч. Ну, то воно дуже впливає морально на особовий склад. Да, от зараз у нас по перехватам ми бачимо, що противник не хоче йти на позиції, навіть в оборону. Ну, то він намагався там штурмувати у нас, втратив дуже багато особового складу техніки і теж передумав. І зараз його намагаються кинути на заміну особового складу. Вони кажуть, ну, типу, не підемо, вони з повітря, нас спостерігають і день, і вночі. І всі втрати зараз, це тільки із-за збросів, ну, 95%, 90% зброси і FPV. І у цьому місці, друзі, якщо що, ну, слідкуйте, будь ласка, за зведеною групою тактичної АДАМ. Вони постійно збирають на дрони, в тому числі. Тому не, от якщо ви шукаєте, куди можна задонатити, друзі, то не треба шукати, ви вже знайшли. От туди і донатьте. Повірте, воно от це прям. От якщо ви хочете щось куди задонатити, щоб це от принесло смерть ворогу прямо зараз, то от туди. Тому, друзі, загугліть, коротше кажучи. І приєднуйтесь, подивіться на роботу наших груп в телеграм-каналі. Тобто там тактична група АДАМ в телеграм-каналі виставляється. Ну, а що там не хочеться називати, а ділимось з людьми, які переймаються за Збройні Сили, які хочуть перемоги і підтримують Збройні Сили і ненавидять нашого ворога, там можна подивитись, як працюють і розвідники, і ударники, і камікадзе. Добре, таке питання, пане Євгене. Ну, це я от ще хотів такий момент вас спитати. Дивіться, дуже такий болючий, бо багато різних людей там на інтерв'ю буває, дуже багато чую від різних дуже військових, від різних рівнів. Ну, скажімо так, дуже великі нарікання на тему того, що через те, що не настільки активно і добре, м'яко кажучи, йде мобілізація, продовжується, да? Дуже велика проблема, що ті люди, які там давно сидять, там, умовно, там, з 24 лютого сидять на фронті, їм нема зміни, люди сточуються, люди зношуються, це величезна проблема. Я от постійно вже бачу, де, я думаю, ви бачили це купа, коли солдати починають писати, що таке, я щось не розумію, типу, значить, вся країна живе, а нами просто, от, нас міняти не треба, да? Тобто, типу, от ми тут єдині, і нами треба розплачуватися за все, а далі, а хто нас замінить і так далі. Чи є ця проблема? Ну, наприклад, у вашому підрозділі і взагалі. Ну, я думаю, ця проблема, вона є не тільки в наших підрозділах, в наших військових частинах, вона повсюду. Особливо, ну, не то, що особливо, нові, вновь створені військові частини, вони нещодавно розпочали активні бойові дії, тому у них це менше проявляється. Але вони комплектувалися так само за рахунок тих, хто вже воював в 22-му році. Частини або підрозділи понесли втрати, їх розформовували або створювали на їх базі, формували військові частини оці нові. Але, ну, у них плюс тим, що вони під час підготовки трохи відпочили, побули вдома на відновленні і за кордоном проходило навчання, і у нас проходило навчання. Тобі ж трошки відпочинку такого морального від війни у них, ну, був час, була можливість відпочити. Частини, які постійно з 22-го року воюють, і їх так само дуже багато, і командирів, і солдат. Є така проблема, ну, тобто я з неї зіткався. Люди зляться, ви ж знаєте краще це мене, пане полковнику. І саме велике бажання у них, це як мінімум піти на відновлення. Відновлення, щоб відпочити. Дуже багато я людей зустрічаю, які не хочуть просто уходити, демобілізовуватися, уходити. Вони кажуть, нам дайте можливість відпочити, вийти з району виконання бойових завдань, побути з сім'єю, укомплектуватися, провести підготовку, і ми набагато більше зробимо, штурмуючи, так як ми маємо сумасшедший досвід,
ми зможемо зробити дуже багато. Ця проблема є, але ну, я знаю, що формуються нові військові частини. Я знаю, що дуже велика проблема з особовим складом, тому що бояться і не хочуть призиватись до Збройних сил певна категорія людей. Це хто? От кого маєте на увазі? Ну, цивільних я маю на увазі. А, ні, ну, логічно. Я просто чому питаю, ну, дивіться, от якби зараз вам, там, не знаю, вас би викликав головнокомандувач, сказав полковнику, йдіть і зробіть, щоб у нас нормально мобілізація була, як в березні 22-го року. От що би зробили першим ділом? Щоб люди знову масово пішли в армію. Може, люди страх потеряли? Ну, зрозуміло, що ми не рашисти, і на страхі дуже багато ти не зробиш. Потрібна мотивація. Потрібно, по-перше, змінювати в законах дуже багато. Не тільки для призиву особового складу, а для того, щоб люди орієнтувались. По-перше, хоча б орієнтувались, знаючи, що у нас відбувається в країні, проти кого ми воюємо, яку ціну ми платимо, що робить ворог. От про втрати треба людям сказати, от, якщо так говорити, реальні втрати, тобто ми ж не говоримо цифри втрат. Чи варто їх сказати людям? Це допоможе, наприклад, людям зрозуміти взагалі, чому ми тут говоримо про це постійно, може? Ну, я не думаю, що це допоможе щось там сказати, що от ми втратили дуже багато людей, а конкретно от там стільки-то, і тому нам нема ким воювати, йдіть воювати. Я не подумав, блін, так це слідуючі мене втратять. Ну, тобі ж, може... А якщо прийдуть до тебе додому, все спалять нафіг, і ти розумієш, там от оця маленька тонка піксельна лінія, а може, як би, треба щось робити? Ще дуже багато думають, що це їх не коснеться, вони або уїдуть вчасно, або пристосуються до нового життя. Тобі ж, у нас дуже багато таких людей. В людях потрібно вперше, їм потрібно показувати, що відбувається, хто це, що це за люди, і це повинно бути активно, і ну, від держави, а не від активістів, і ще від когось. Це раз. По-друге, зміна в законах. Кого можна призивати і кого і як можна призивати. Щоб не було, от іноді там дивишся в інтернеті, як там, я адвокат. Я б це просто бо яйця відкручував. Звертайтесь, я вам підкажу, як відкосити від ТЦК. Блін, ну я дивлюсь, ну що значить відкосити? Прийди в ТЦК, зроби, прийди з цим адвокатом, скажи, хочу по закону. А для цього я привів адвоката, і він зараз розкаже, як по закону потрібно мене призвати. І я через тиждень у вас вже зі зброєю в руках там. Да, не вопрос. А от ці от адвокати, їх в першу чергу, відповідно, туди. От. І, відповідно, цей комплекс заходів, він надасть змогу не просто призвати людей до Збройних сил, які дадуть змогу відпочити тим, хто воює вже майже 2 роки, а надасть змогу призвати вмотивованих людей, які хоч і не мають досвід, але вони розуміють, на що вони сюди прийшли, і вони готові отримати цей досвід. Да. Я просто чому вас питав? Зацікавленість держави, в першу чергу. Ну, буквально сьогодні просто в мене мій знайомий, який воює теж 14 років, він сьогодні такий пост написав, що я просто зрозумів, наскільки люди злі. Коли він каже, а чому там ті, а чому ті? Я ж не проти, каже, я розумію, що типу, як нам кажуть, що у нас вже там, я звідти можу повернутися тільки або 200-м, або якщо мені там щось відріжуть, і так далі. Я чув таке, так. Да. Ну, та що я вам розказую? Я думаю, більше мене. Я в 14-му році пам'ятаю, як танкісти мої, Стас Кравченко, досі пам'ятаю, як коли він отримав поранення, був обстріл, загорілась машина, по-моєму, і він побіг її тушити, і повторний обстріл, він отримав поранення осколкове, його загрузили в пікапчик медики, і він уїжджає так і кричить «Домой!» Ну, тобі ж, варіантів, скажімо так, це не найкращий варіант. Да, це не найкращий варіант поїхати додому, але щоб у нас Збройні Сили не втратили потенціал і не втратили бажання воювати, потрібно створювати другий комплект військ, який може постійно проводити. Так, ну, а це комплексна задача. Ще одне питання, пане Гене. Дивіться, от ви сказали, що росіяни дуже добре вміють копати. Що в плані інженерних військ у них все дуже добре. Ну, ми це бачимо на Запорізькому напрямку, і не тільки. У мене питання, от
просто не знаю, а може нам теж варто почати копати? Так от по повній програмі. Ну, тобто, умовно кажучи, хоча б вздовж північного кордону, вздовж Харківської області, тобто, от як вони копати. Да, окей, там ми жертвуємо 10 кілометрів території біля кордону, там нічого не буде. А там буде таке, що там неможливо буде пройти. Ну, я так просто, та потрібно, чисто поцікавити. Ну, я от, ви так запитали, таке враження, що у нас там ніхто не копає. Ні-ні-ні, я ж питаю. Я, так, як ні, мені, я просто не знаю, я не вникав. Може, колись приїдусь, там подивлюся. Колись, так. От, але це потрібно робити на будь-якому напрямку, навіть якщо цей напрямок взагалі не вважається перспективним для просування вперед, вглуб нашої території. Тому що нема неможливих задач, можливо виконати все. Головне просто смікалку і творчість. От, і бажання. Тому потрібно постійно покращувати в інженерному відношенні позиції. Це стосується не тільки там, де не воюють, навіть там, де воюють. Ми крайні два, відставити, ну, от крайній місяць, основна задача для військових частин, які у мене в підпорядкуванні були, це в кожну бригаду їздив. Вже не віриш на слово, досвід є, вже на слово не віриш нікому. Тобі розповідає, там, збираєш комбат, командири рот, там, і вони розповідають, як в них, який задум, яке прийняте рішення. Далі, як у нього в інженерному відношенні облаштовані позиції, яка система вогню, тобі ж, яка система інженерних, тобто все-все-все, от він розповідає. Не виходить, він розповідає ще раз. Ну, якщо, ну, тому що дуже багато людей, які, ну, вони вміють воювати, є великий досвід, вони воюють уже, ну, можна назвати, все життя, але, ну, на різних посадах. Але не вистачає, скажімо так, освіти для того, щоб, ну, це правильно озвучити все, і може деякі моменти для себе там підтягнути і довірнути. Тобто трошки освіти цієї не вистачає. А потім, коли він все це вміє розказати, я говорю, ну, все-таки у нас технологічні, високотехнологічні збройні сили, я говорю, піднімає Mavic і показує все, що ти от розказав. Піднімаємо Mavic і дивимося, ага, а де колючка? Ну, там МЗПшка, де єгоза, де окопи, чому вони не закриті, де отсічні, де то, де друга траншея, чому тут нічого нема, чому он, людина у тебе ходить без бронежилета на позиції. І все, і тут уже... А може йому жар? І тут ти вже, він вже розуміє, що потрібно, ну, ти йому говориш нарощувати, він говорить, я нарощую, покажи, показую, бляха, косяк. І отак от, ну, тобто тут надо, потрібно і змушувати навіть тут працювати, тому що вони хоч і розуміють, але от ця от зміна позиції, ну, зміна свого складу на позиціях, ну, ладно, я не буду там, зараз швидко відкашу, відстріляю, а наступна зміна прийде, і я покопаю. І тот точно так же думає, і от воно от. Такий момент ще дуже цікаво, знову ж таки, тому що ви вже вищий командний склад, полковник, це вже рівень якого бригад, то у мене питання таке, ну от якщо порівнювати систему управління, скажімо так, в нашій армії і ворога, я так розумію, що у них же нема поняття сержантського складу, як є в нас, і у них все лягає на молодших лейтенантів, які, власне кажучи, і... тому і гинуть такі великі кількості, що їх і рахують постійно потім. Тобто, де більш ефективна система управління, з вашої точки зору? У них вона радянська, а у нас вона яка? Це що? От дуже цікаво, знову ж таки. У нас ще, я так думаю, переходяще, вже не радянська, ну і ще не зовсім натівська. Да. У Росії це пруська, чисто радянська система. І, ну, скажімо так, у них воно працює, я вже на початку казав, що у них працює більше на мотивація, наказ, страх, покарання на виконання наказу. А у нас?
ми робимо з палкою? У нас нема такого. У нас воно йде більше на мотивацію. Люди розуміють, для кого вони це роблять. В першу чергу вони роблять це для тих, хто поруч з ними, а не ті, хто за спиною далеко. А потім вже весь підрозділ вже виконує задачу, це робить для країни, для своїх рідних. Скажімо так, як би це не звучало, це вже, на другому місці, тому що на першому місці це для... Щоб товариш живий залишився. Для себе. І якщо ми один одного підтримуємо, один одного рятуємо, забезпечуємо, то ми виконуємо задачу, а задачу вже виконуємо в цілому для якоїсь мети. Не те, що там один-два чоловіки. У нас воно більше на мотивації. Так, накази віддаються, але у нас нема такої системи покарань, як у рашистів. І тому я би не сказав, що воно на страхі. Оно не на страхі, воно тут перше, мотивація однозначна, і друге, це бажання знищити ворога, бажання захистити землю. Все. До речі, з приводу, якщо вже покарання і так далі, давно хотів спитати, давно ж дискутується та тема ж про те, що треба повернути військову юстицію, повернути військові прокурори, те, що зараз називається... потрібно зробити військову поліцію, потрібно зробити військові суди і військову прокуратуру. Чи підтримуєте ви цю історію, чи варто було б це робити? Бо я іноді теж, я дивлюся, цивільний суд, наприклад, судять, наприклад, якогось ДЧшника, чи людину, відказника, чи, наприклад, якогось командира за якісь рішення, і ти думаєш, ти ж цивільний суддя, як ти маєш судити про військових, ти ж не військовий. Тобто, це ж ідіотизм під час війни, коли немає воєнного суда. Чи ні? Чи все ок зараз? Чесно, я навіть і не замислювався, тому що не стикався з цим. Слава Богу, в наших підрозділах дуже мало було відказників таких, що повний відмов виконувати задачі. Їх були одиниці, тобто вони тягли за собою підрозділи. Тобто після роботи з особовим складом, після бесід, спочатку, на початку я виїжджав туди на позиції, я працював з людьми. Потім вже кожен за своїм напрямком, коли вже в підпорядкуванні людей стало більше, і підрозділів, і частин, то вже не було часу для цього. Але я бачив і розумів, що знаходяться один-два відмовники. Вони не активні, вони не проявляють себе там гучно, не показують себе, але вони підбурюють весь особовий склад, і тут йде відмову. Після роботи з особовим складом майже всі йдуть, працюють, і залишається тільки невеличка група людей, якими потрібно вже далі працювати, і по яким потрібно відкривати і впроваджувати. А чи треба, щоб це робило саме відновити військову юстицію? І це повинні робити відповідні спеціалісти, тому що дуже велика волокіта з цивільного. Переходом військового, цивільно, дуже великий час, проміжок часу проходить до того моменту, поки покарають того, хто залишив позиції, і за залишення позиції там були втрати особового складу. І це не тому, що ворог наступав, а тому, що ця група або ця людина просто втекла. Або також і командири. Я не кажу, що і командири, там особовий склад тільки. Є і командири, які приймають неправильні рішення, або не доводять їх до завершення, не контролюють. Тобі ж це повинні займатися люди, які розуміються на Збройних силах, які служили бажано, щоб не просто він вивчав це десь в інституті, а ще й проходить службу, а потім вже проходить службу в цих структурах. І, відповідно, має освіту, може розглядати ці справи. Їх потрібно військовий час, вони потрібні. Мені здається, військовий суд, в принципі, має існувати для армії завжди, як в американській армії. Там американського військовослужбовця буде служити тільки військовий суд. В будь-якому разі, навіть якщо там немає бойових дій, яка різниця все одно? Він військовослужбовець, значить воєнний суд. До побачення. Тому що воєнний має оцінювати, наприклад, чи правильно зробив командир, що надав наказ цьому підрозділу виступити вперед? Цивільний не оцінить і не зможе зрозуміти повноту дій тієї чи іншої особи. Військової особи.
Ну, дай Бог, щоб вас почули наші народні депутати, які вже півтора року мнуть, не будемо говорити що, і не можуть не провадити те, про що... До речі, чи потрібна нам посада військового омбудсмена? От ще одне питання до вас вже, як до вищого командного складу. Військового кого? Омбудсмен, типу, як захисник прав військового. Ну, знову ж таки, в Америці він же ж є, в Британії він є, в Ізраїлі він є. Тобто, ну, от, людина якийсь, як парламентський представник. Ні, та я... Чи потрібна така історія? От, наприклад, будь-який солдат скаже, плохой у мене командир, не согласний я. Пише йому лист, приїжджає омбудсмен і починає вам кліпати мозг. Ну, я жартую, звісно. Я уявляю, скільки цих людей потрібно тримати на посадах, тому що дуже багато буде скарг. Ну, іноді ж вони по суті будуть розуміти, ви ж прекрасно розумієте, що ситуації бувають дуже різні. І іноді добре, що є якась інстанція. Куди, от, куди, я, куди я писати? Я думаю, дуже непогано було б таку інстанцію дійсно зробити, ну, правильно ви кажете, але вона повинна бути якось відокремлена від міністерства. І тому, від Генштабу, від нічого? Тому що у нас є, в принципі, є такі структури, які цим займаються, але на сайті міністра оборони, там можна, Міністерства оборони, можна там поскаржитись. Адреса електронна така, телефон гарячої лінії такої, то-то-то, але це все військові структури. Може, дійсно, цікава буде структура, яка не... зав'язана і не підпорядковується міністерству, ну, Збройним силам. Військовим, там, да. Структурам. Добре, ну і тоді, щоб закінчити тим, що розпочали, дуже цікаво, скажімо так, ні, я не буду вам задавати дебільне питання, там, знаєте, як приходить військовий цей жарт, а коли закінчиться війна? Коли треба, тоді закінчиться. Ну, якщо серйозно, то з вашої точки зору, там, без якогось там шапкозакидальництва, ну, чи дійсно, враховуючи всі обставини, які нові і так далі, що нам військовим чином вийде на кордони 91-го року, бо там же можуть бути різні сценарії. В Першій світовій війні німці на свою територію нікого не пустили, але війну все одно програли. І змушені були відступити, і здатися, і капітулювати. Це так просто. Ні, я питання зрозумів, розумію, і, в принципі, я вірю в те, що ми завершимо війну виходом на кордони 91-го року. Це однозначно. Але це займе дуже великий проміжок часу. І для того, щоб це зробити, по-перше, ворог повинен відчути на собі нашу якусь, ну, потужність, нашу міць. По-перше, це враження. Тобто, якщо ми не будемо завдавати ударів, по-перше, ударів по території Російської Федерації, вони ніколи не відчують, що таке війна, вони ніколи не зрозуміють, що робити те саме вони безкарно не можуть і постійно не зможуть, тому що вони постійно будуть отримувати у відповідь удари. Це по-перше. По-друге, це відчутні завдавати поразки періодично, не обов'язково одразу рухатись там до кордонів, але періодично відчутно потрібно завдавати поразки на суші і в морі Збройним силам. Противник должен постійно втрачати особовий склад і техніку. Техніку цивільні вони не відчують, що скільки техніки, багато втрачено чи ні. Вони відчують, коли будуть в рази більше приходити похоронок до знайомих, до рідних, вони це будуть бачити. Вони будуть бачити колег, які ходять без рук, без ног по їхнім містам і селам, які нікому не будуть потрібні, і вони, я впевнений, що там вони нікому не потрібні. І чим більше таких буде пакетів і з важкими пораненнями, то тим швидше зрозуміє біомаса, яка проживає в Росії, що, ну, як би потрібно щось робити, як мінімум потрібно вже ручки махати і говорити, типа, ми за мир, там, помоги, як там, це жест допомоги. Може, вони там будуть показувати нам уже, допоможіть.
І тоді вже почнуть більше здаватися у полон. Тобто, зараз вони не дуже, зараз поки що таких масових ніяких... Вони намагаються втекти, тобто нема такого, щоб чекають наші підрозділи, щоб підняти руки, але є. Одиничні случаї, але ну, на кожному напрямку є. Тобто вони намагаються або втримати, або відійти, втекти. Да. Тобто бояться потрапляти в полон. Тобто потрібно ще проводити велику іпсошну роботу. Да. І тоді, ну, там ще комплекс заходів відповідно, і комплекс заходів ще в нашій країні однозначно, і потрібно покращувати. Завжди казав і кажу, що люди почнуть, ну, будуть бажати повернути, жити в країні, повернутися в країну, коли вона буде не корумпована, коли вона буде розвиватися, коли буде працювати права людини. Тобі ж все потрібно в комплексі робити. Не для себе, а в першу чергу на даному етапі потрібно зробити, пусть, може це неправильно звучить, але в першу чергу для держави. Так, да, складна історія, звісно. Просто те, що ви говорите, мені здається, більше людей не розуміє, що ця війна не надовго. Ну, тобто їм розказували про 2-3 тижні, це понятно. Але мені здається, люди зрозуміли, що це надовго, за вашими відчуттями, чи ні? Я думаю, вони зрозуміли. Всі очікували контрнаступу і після контрнаступу закінчення війни. Я впевнений, що багато хто от іменно так все і бачив. Але... Так цих контрнаступів ще багато буде, друзі? От чому фішка, якщо ви раптом не просікли? Ну, я теж контрнаступ називаю в кавичках, тому що це не контрнаступ, а наступ, ну, тобто наступальні дії. Але цих наступальних дій ще буде дуже багато. І... Дай Бог, що це не буде контрнаступом, тому що контрнаступ... Це після їх наступу. Да. Тому нехай буде не завжди великими кроками вперед, не завжди зі звільненням сел, міст наших, а просто просування вперед. І знищення якомога більшої кількості. Постійно. І це буде навантажувати, нам підіймати, скажімо так, наш дух, а їх постійно навантажувати, пригружати і понижувати їх МПС. Морально-психологічний стан розшифрує, якщо хтось не зрозумів, що таке МПС, друзі. Дякую вам дуже за бесіду і, звичайно, бажаю вам успіху у всіх ваших бойових операціях, вам і вашим побратимам. І вашим, ну і підлеглим теж, звичайно, і успіху конкретно в вашій тактичній групі. Вам бажати, щоб ви генералом стали якомога швидше, пане Євгене? Ну і бажаю там, ким, генерала армії? Да. Хоча б. Мінімум. Що найменше. Головне, щоб все це приносило якусь користь. Я теж так думаю. Я думаю, принесе. Дякую вам дуже. Полковник Євген Межемікін, тактична зведена група «Адам». Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.